Замість прямих поставок – закупи через посередника. В Центренерго нове керівництво і нові угоди на купівлю вугілля. Раніше держпідприємство придбавало паливо безпосередньо в українських шахт. Тепер у них домовленості з посередником і, звісно ж, нова, вища ціна. Кореспонденти сьогодні шукали фірму, яка тепер дає вугілля енергетикам. А знайшли ще й збитки, яких тепер зазнають українці. Донедавна держкомпанія «Центренерго» купувала вугілля у вітчизняних шахт. Та нещодавно керівництво компанії раптово змінилося. Це стало початком великої корупційної афери. Відразу змінилася політика щодо закупівлі вугілля в «Центренерго». Заключили контракт з фірмою, яка насправді є фірмою одноденкою, на купівлю енергетичного вугілля. Щоб укласти цей контракт, компанія розірвала угоду з вітчизняною шахтою і почала купувати третину необхідного вугілля вже не в української шахти, а у фірми-посередника. Угоду на кількасот мільйонів гривень отримала так звана компанія «Нафтафорс», уставний капітал якої лише 1000 гривень. Розумієте, якщо компанія, яка до того не займалася вугіллям, несподівано появляється, займає майже третину ринку, пропонує вугілля невідомо звідки, це не збіг обставин. Вугілля компанія «Нафтафорс» везе українському підприємству «Центренерго» з Росії значно дорожче, ніж можна купити в українських шахтарів. І коштує воно 2700 гривень, без врахування доставки. При тому, що українське вугілля за час дії формули «Роттердам Плюс» подекуди коштувало на 1000 гривень дешевше. Кому компанія свідомо переплачує, знають експерти. Ця компанія пов'язана з паном Коломойським, яка продає це вугілля. Тобто ті, хто там розповідав про патріотизм Коломойського, можуть якось трошки заспокоїтися. Це підтверджує ще й належність «Нафтифорс» до групи «Приват». Але далі схема закручена ще хитріше. Державна компанія «Центренерго» продає вироблену електроенергію набагато дешевше собівартості собі у збиток, зокрема феросплавним заводам. Два джерела заробляння, причому фактично на державі. І причому, щоб було зрозуміло, що це все створює ще більшу напругу для самого «Центренерго», тому що виставляти на приватизацію підприємства, яке буде занурено в борги, стане просто, скажімо, неможливим. І, можливо, в цьому і полягає теж зміст цієї ідеї, цих кроків Коломойського, щоб ще залишити таку корову, яку можна доїти. Щоб взяти коментар другої сторони, ми зателефонували за номером компанії «Нафтафорс», дозвонились на заправку. Я вам пояснюю, я роблю оператором на заправці, касиром. Я не можу вам допомогти. Так, рік назад мені предлагали бути директором. Я відмовилася. Представники шахтарських профспілок зверталися до правоохоронців. Просять перевірити, чому керівництво держкомпанії «Центренерго» свідомо доводить держшахти до зубожіння. Відповіді нині немає. Ще в червні, в липні ми взагалі не знали, куди діти вугілля. І за цього зупиняли ще шахти, тому що споживачі це вугілля не брали. І в першу чергу «Центренерго». Крім шахт, страждає, власне, «Центренерго». Прибуткову ще торік компанію тепер зробили збитковою. У такому стані її буде вкрай важко приватизувати. А це є важливою вимогою МВФ щодо співпраці з Україною. Відчують це і прості українці. Держбюджет недоотримує кошти від «Центренерго», а значить, державі бракуватиме грошей для покращення життя людей. Андрій Іванов, Валерій Яцюк. Сьогодні канал «Україна».